Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини і далі коротко про головні події дня. Цьогоріч у Бучачі планують оновити нижній фасад і цокольну частину міської ратуші. Тернопільські патрульні провели спецоперацію «Пропусти швидку». Степан Ванкевич зі Збаража бере участь у міжнародних змаганнях зі спортивної радіопеленгації у Львові. Тернополянка з рідкісним захворюванням. Немає коштів, щоб заплатити за лікування. Водія автомобіля, який скоїв ДТП у Тернополі і втік з місця події, ще не знайшли, повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Оксана Смільська. За її словами, поліцейські вилучили з місця події частини від автівки учасника ДТП. Наразі вони намагаються встановити марку авто та особу водія. Зазначу, сталася аварія сьогодні вночі о 2 годині 20 хвилин на проспекті Злуки. Автівка збила пішохода. Травмованому 21 рік, він житель Вінниці. Як розповіла нам о 7:30 ранку старший лікар швидкої Стефанія Душак, у хлопця лікарі виявили закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, забій грудної клітки та перелом правої гомілки. 500 гривень виплачуватимуть родинам учасників АТО, які померли через травми, поранення, отримані на війні. Ця допомога стосується родин, які приписані у Тернополі. Гроші виплачуватимуть з міського бюджету до 2020 року. Таке рішення сьогодні прийняв виконавчий комітет Тернопільської міськради, повідомив начальник управління соціальної політики Володимир Сулима. На сьогодні є 41 сім'я, яка буде отримувати цю щомісячну допомогу. Для отримання виплат подаються відповідні документи до управління соціальної політики. Відповідно, це стандартні документи, посвідчення, яке підтверджує статус особи, копія паспорта. В тих випадках, де це потрібно, висновок військово-лікарської комісії, відповідно, рахунок, куди перераховуються кошти. І, відповідно, заява. Ці документи розглядаються, приймаються рішення і, відповідно, виплати здійснюються кожного місяця на рахунки, які, відповідно, вказуються в заяву громадян. Цьогоріч планують оновити нижній фасад і цокольну частину Бучацької ратуші, відреставрувати 9 скульптур Пінзеля, які були на будівлі, та відновити геральдичну композицію головного фасаду пам'ятки культури. Про це сьогодні на нараді повідомив заступник начальника управління містобудування та архітектури області Віктор Якимук. На це виділили більше ніж 12 мільйонів гривень. Це проект відновлення Бучацької ратуші. На ньому зображені всі скульптури, які були втрачені. 9 відомих з них виконані Іоанном Георгієм Пінзелем. Скульптор Роман Вільгушинський показує фотографії відреставрованих робіт зі своєї майстерні. Вони виготовлені з м'якого матеріалу, згодом їх мають обрамити каменем і розмістити на ратуші. 9 скульптур на ратуші відомих, де залишилися якісь залишки тих скульптур. На основі цього ми робимо реконструкцію нових скульптур. Деякі скульптури більше зберелися, деякі менше зберелися, деякі ми використовуємо фотоматеріали. По фотоматеріалах доробляємо. Лишилося саме складніше – це є портал, це є центральний вхід. Там є геральдика, геральдична композиція, і там і фігури, теж є фігура крилата трубач, анімалістична скульптура лева, який лежить. За словами заступника начальника управління містобудування та архітектури області Віктора Якимука, на реставрацію ратуші цьогоріч виділили більше 12 мільйонів гривень. 9 мільйонів 600 тисяч за рахунок коштів державного бюджету і 2 мільйона за рахунок коштів міського бюджету міста Бучачі. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Зазначу, Бучацька ратуша – пам'ятка архітектури 18 століття. Наразі відреставрували купол, другий і третій яруси будівлі. Коли завершать реставрацію ратуші, не кажуть. За словами скульптора Романа Вільгушинського, на це піде більше року.
За годину спецоперації «Пропусти швидку», яку проводила патрульна поліція з 12-ї години, один автомобіль не пропустив карету швидкої допомоги. Акцію провели для того, щоб нагадати водіям про необхідність реагувати на спецсигнал автомобіля медиків та пропускати його під час руху. Це об'їзна Тернополя. Водій автомобіля «Москвич» не відреагував на спецсигнал. Пане водій, їде спецмашина з сиреною, з маячками. Чому не пропускаєте? Я не можу куди дітися. Як не мати куди дітися? Біля вас права сторона вільна. Ні, ну це автобус у мене, автобус що, переді мною, не часто став, я на праву сторону був поверну. На той момент автобуса вже не було з боку, розумієте? Там машина, ви ж не реагуєте зразу, ви маєте завчасно відреагувати, ми ж їдемо від Білого замку, у вас є купа часу, щоб зреагувати. Прийдіть, будь ласка, ваше посвідчення водія, реєстраційний на транспортний засіб і страховий поліс. Тернополянин Орест Барський показує документи на авто. Там автобус, що я не мав куди дітися. Але ніколи не попадали в такі випадки? Ніколи. Крім того штрафу є... Водія віддали усне попередження. За словами патрульного поліцейського Віталія Сушко, штраф за таке порушення 510 гривень. Ігор Бридун працює водієм швидкої допомоги рік. Буквально на днях повернувся, я трошки був в Європі. Там, як швидка їде, то святе. Машини стають, з'їжджають з дороги на бордюри, і це там значно більше розуміння, відповідальність за те, що вони дають проїзду транспортним засобам, які мають якісь екстрені виклики. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини. У Тернополі на алеї Зірок, що на вулиці Сагайдачного, 28 серпня під час святкування Дня міста встановлять 4 іменні зірки, повідомив Олександр Смик, начальник управління культури і мистецтва Тернопільської міської ради. Цьогоріч будуть встановлені зірки народному артисту В'ячеславу Хім'яку, журналісту, покійному громадському діячу Григорію Бурбезі. Дата 150-річчя просвіти української ми не можемо минути. В нас є така традиція, що була зірка добровольця, зірка волонтера, зараз зірка просвіти. І ще давніше на сесії розглядалось питання вшанування саме пам'яті Богдана Хаварівського. Зазначу, алею Зірок відкрили 28 серпня 2011 року під час святкування Дня міста. На бронзових пам'ятках у формі зірок іменують людей, які долучились до розвитку Тернополя. Сьогодні на алеї 18 зірок. Рік тому Тернопільська алея Зірок поповнилась трьома таблицями. Одна із них присвячена добровольцям АТО, на інших – імена Віри та Дмитра Стецька і Василя Ярмуша. У Львові розпочались міжнародні змагання зі спортивної радіопеленгації. Спортсмени за допомогою спеціального обладнання шукають передавачі звуку у лісі. Поборотися за нагороди приїхали 160 учасників з Польщі, Словаччини, Румунії та Китаю, зокрема Макао та Гонконгу, а також різних областей України. У змаганнях бере участь наш земляк Степан Ванкевич. Протягом змагань спортсмени матимуть 4 забіги. Перша траса з радіопеленгації була у лісі в Брюховичах. Загалом на трасі в Брюховичах 5 ось таких датчиків, кожен з яких передає свій звук. Завдання спортсмена полягає в тому, щоб за допомогою спеціального обладнання знайти потрібний датчик та якомога швидше прибути на фініш. Аби почути сигнал передавача, потрібно налаштувати апаратуру на певну частоту. У мене зараз в руках переймач на 3,5, який ловить передавачі за частотою 3,5 МГц. Сьогодні траса була досить
легка, але потрібно було затратити багато сил, щоб вилізти, то спуститися з яра, то вилізти на яр. Мої сподівання на друге-третє місце, або якщо вийде, то навіть і перше. Іноземним спортсменам траса видалась складною. Попри невелику відстань, їм довелося докласти зусиль, аби знайти потрібний датчик. Траса була короткою. Ми звикли бігати 10 кілометрів – стандартна дистанція для чоловіків. Проте були деякі труднощі через те, що українські датчики передають сигнал тихіше, ніж ми звикли. Через це було складно орієнтуватися, чи близько ми до цілі. Учасники з Китаю не змогли показати найкращого результату під час першого забігу. Кажуть, важко було орієнтуватись. Наразі немає сподівань на перше місце. Мої опоненти дуже сильні. Я намагаюся боротися за медаль, але не впевнений у позитивному результаті. Я втратила одну ціль, адже сигнал іншого датчика перекрив той, який я шукала. Мені забракло часу, я змушена була повертатись. Сподіваюсь, наступного разу я покажу кращий результат. Наступний забіг спортсменів завтра. Трасу облаштують у Стрийському парку. Загалом змагання триватимуть 4 дні. У доньки Ольги Меуш з Бучацького району при народженні діагностували первинний імунодефіцит. Це спадковий генетичний дефект імунної системи, який викликає підвищену сприйнятливість до різних інфекцій. До 18 років необхідну терапію вона отримувала безкоштовно. Усі витрати покривала держава. Після того, як дівчина досягла повноліття, безкоштовно лікуватись вона вже не може. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Мама дівчини Ольга Меуш розповідає, після того, як донька стала повнолітньою, зіткнулися з проблемою, де взяти гроші на лікування. На однорічний курс замісної терапії потрібно 400 тисяч гривень. Грошей немає. Каже, має бути державна програма, яка гарантуватиме безкоштовне лікування дорослих пацієнтів з таким діагнозом. 9 серпня Міністерство охорони здоров'я буде подавати бюджетні карти в Міністерство фінансів для затвердження бюджету для дорослого населення з первинним імунодефіцитом, тобто від 18 років. Бо до 18 років діти забезпечуються, а після 18 років дитина стає з її сім'єю сам на сам з проблемою. До цього часу кошти на дорослі населення не виділялися, але ми добиваємося, щоб було центральне забезпечення замісною терапією. Тому що до цього часу держава скидала лікування таких дітей на місцеві бюджети. Але це є дуже проблематично, тому що не кожен місцевий бюджет може виділити кошти. На відміну від багатьох інших рідкісних захворювань, первинний імунодефіцит можна успішно лікувати. Але, як каже обласний дитячий імунолог Любов Дмитраш, лікування дороговартісне, тому без підтримки держави просто не обійтися. В Тернопільській області на сьогодні 15 дітей з діагнозом первинний імунний дефіцит. Шестеро з них потребують замісної терапії. За словами Любові Дмитраш, доросле населення через відсутність державної програми не лікується. Оця проблема з дорослим населенням виникла буквально за останні роки. Через те, що коли дитяче населення не було забезпечене імуноглобулінами в повному обсязі, значить, ці діти дуже часто не доживали до дорослого віку. Вони не переходили в дорослі пацієнти і проблеми не існувало. Ну, відносно, так скажемо. Але тепер, коли ми маємо можливість тих дітей адаптувати, і вони, по суті, ведуть здоровий спосіб життя, і вони мають здоров'я, вони переходять в доросле населення. Але терапія залишається і подальше, і вона повинна проводитися. Коли не проводиться ця терапія, виникають дуже серйозні проблеми з здоров'ям. І тому просто шкода нам нашої праці, праці батьків, праці тої дитини, бо ті діти адаптовані, вони знають, як себе поводити, вони знають, як жити з таким діагнозом. І коли вони виходять в доросле життя, це дуже великі ризики для них далі. Вони, по суті, не хочу так казати, але життя закінчується. Доцент Любов Волянська добре знає історію дівчини з рідкісною недугою. Каже, такі, як вона, нині входять у доросле життя без ліків.
Зараз лікарі і пацієнтів з первинними імунодефіцитами, іншими, тому що їх на сьогоднішній день є дуже багато, ідентифіковано на сьогоднішній день 360 генів різних, і таких діток з іншими імунологічними проблемами, які потребують імунної терапії, є багато на Україні. І ось сьогодні вони об'єднуються, тому що їм завтра також може стати 18 років, і вони стануть перед цією проблемою свого життя і існування. Об'єднуються в групу для того, щоб якось спонукати наших державних мужів до впровадження програми для дорослого населення, для цієї імунозамісної терапії. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Як ви чули у сюжеті, 9 серпня Міністерство охорони здоров'я має подати бюджетні карти для затвердження бюджету для дорослих з первинним імунодефіцитом. Ми продовжимо стежити за темою і перевіримо, чи виділять ці кошти. Сьогодні у Тернополі відбувся другий тур чемпіонату України з футболу серед дівочих команд до 16 років у першій лізі сезону 2018 року. Результати туру такі. Збірна Хмельницької області перемогла команду дитячо-юнацької спортивної школи «Буг» 1-0. Львівська «Янтарочка» перемогла команду Одеської області 3-1. Збірна Херсонської області виграла у Житомирян у серії після матчевих пенальті з рахунком 3-1. Тернопіль виграв у Луганської області 4-1. Суми Кіровоград зіграли 1-0. Про це повідомив співорганізатор змагань Руслан Діденко. Це всі новини на сьогодні. З вами була Соломія Струс. Побачимось!